Oh. Что должно происходить? Я невидимка, наверное, меня ловят. Да? Ну-ка, ну-ка. Ладно, не хочет. Бывает. Класс, очень красиво тут. Вот, собственно, это место, где проходит конференция. Тут очень замечательные штуки всякие есть. Класс. Я, как всегда, опаздываю, вон там уже все началось. Но торопиться нужно медленно. Все нереальное такое. Я представляю компанию Major Box. Мы имеем более широкую географию работы по Украине, по концертным турам. За последние
последние 5 лет работали с такими артистами, как Монатик, Потап и Настя, Время и Стекло, то есть более поп-направления. Вот. Но начинал я действительно с андеграундных артистов, с рэп-артистов в основном. Там, если вспоминать 2010 год, то привоз Гуфа в Одессу первый раз. Других артистов того времени из рэп-тусовки. Спасибо. Добрый день всем. Меня зовут Филипп Добров. Я занимаюсь лейблом Robust Fellow Productions. Мы успели сделать 4 больших фестиваля международных, где играли группы из Швеции, Штатов, там, Германии. Привозили группу Vidator. 2 раза Mars Red Sky французов делали в Киеве. Ну, в принципе, у нас компактные, дружеские, семейные такие вечера. Як ми це називаємо. От, спасибо. І робили власну сцену на Гуглфесті і на Республіці? Да, у нас була ще сцена на Гуглі. 2 дні ми робили. І на Республіці, в стіні. Була теж крепка сцена. Ну, клас. Дякую. Мене звати Святослав, засновник концертної агенції «Світпромо». Ми не робили, на жаль, концерти групи «Пошлої Моллі». Робили багато інших, від 10 людей там до, мабуть, 3000 найбільший. От, в основному працюємо у Львові, по Західній Україні, але було кілька великих проєктів по Україні. Перші великі концерти, мабуть, це десь приблизно 10 років тому. Перші концерти Даха Браха, Дах Дотерс у Львові і по Україні. От. Дякую. У вас неодмінно буде в кінці можливість задати свої питання гостям, а найближчі 30 хвилин ми спробуємо пройти необхідні етапи для організації туру для вас. І, можливо, наші сьогоднішні спікери щось прокоментують з цього приводу. Власне, перш за все, Влад, у мене я сьогодні вранці